Підіжджаємо там до школи і хтось кричить: мужики, там, ви хто? Я бачу, що не воєнний, що гражданський. Я говорю: ЗСУ. Він біжить до нас, типу, там, ну все, здоровкається, все те. Я говорю: що у вас тут? Та все, йшли, ну ми поки всі тут. Я не міг зрозуміти, що таке ми всі тут, тому що там було 250 чоловік в підвалі. Я думав, що там пару чоловік. Заходимо за угол цієї школи. Він каже, що все, наші прийшли, і там просто мгновенно починається всхлип сльоз жіночих, що ми прийшли. Коли я зайшов у підвал, те, що я там побачив, я тобі сказав, заплакав. Там, от, щоб ти розуміла, ну, от, подошкольний підвал, як от стіни, да, десь от така ширина, і так чоловік сидить, в нього тут дитина маленька. І він отак з нею сидів півтора місяця.